Вітаю всіх, хто дивиться. Слава Україні! Сьогодні хочу розказати, як запустити ноутбук від акумулятора автомобільного на 12 вольт, або від такого акумулятора від шуруповерта. Пише 18 вольт 2 ампери на годину. Перше, що нам треба, то беремо блок від ноута. Дивимося, що тут пише. Фокус поганий. Прилетів. Output 19 вольт 474 ампери. Так, далі нам знадобиться йти в магазин де з комп'ютерами і купити от такий от кабель, який йде від блока до самого ноута. Один в мене тут. Так, далі заходимо в нет, пишемо в гуглі DC-DC перетворювач та L494. Отака от схемка. Та замовляємо його собі, він тут в районі 300 гривень коштує. От, а от у мене ноут зараз робить прямо від нього. Батарею я витягнув, щоб показати, що ноутбук працює чисто від акумулятора. Так, далі що нам треба буде? Тестер. Беремо тестер. Дивимося, тут пише, що там передивиться на своїй мікросхемці, пише плюс і мінус. А з тої сторони пише ін плюс, ін мінус. Ставимо тестер на вольтаж постійного тока. І міряємо. Та от я накрутив на 19 вольт свій цей. Тут є такий винтик, тут підкручується напруга. От. Далі що? Тут є вбудований запобіжник на 15 ампер. Я вам рекомендую кинути схему. Ще один запобіжник, так як то я зробив. Якщо ви тут перепутаєте полярність, то згорить цей запобіжник. Але його треба ставити меншим номіналом. Наприклад, тут в мене п'ятерка зараз. Во, кинувши в схему тестер в режимі амперметра, щоб бачити, скільки сам ноут бере зараз. От, зараз він бере 0,87 ампера, отак як коли. Та і все збираєте, і все повинно працювати. Ага. Ще якщо візьмете кабель, то обов'язково продзвоніть, де йде мінусовий, а де йде плюсовий. Наприклад, цього верхня частина, то має бути мінусовий. Беремо тестер, а з одною рукою попробую показати, як то робиться. Ставимо на режим продзвонки. Один сюди ставимо, другий сюди. Не дзвониться. Ага, значить чорний у нас буде масовий. Але так само вам ще треба буде включити самий блок без ноута. І тут на цьому пробити де маса, а де. Ну де та якби мінус, а де плюс. От ви якщо перепутаєте, підключите неправильно, то або згорить запобіжник тут, або щось станеться з ноутом. І таке то. Якщо полярність путаєте, то тестер вам покаже мінус. Наприклад, зараз тут у мене плюс є справа, мінус зліва. Я спеціально ставлю червоний, бо червоний завжди плюс. Ставлю сюди. Ставлю чорний сюди, блін. Що ми бачимо? Мінус 19. Значить, що ми попутали полярність. Поставили червоний на масу. Тепер міняємо місцями. Щупи. Чорний ставимо з тої сторони. Червоний з цієї. Так, мінуса нема, значить полярність у нас правильна. І так само тут ми підключаємо. Просто то, що в мене плюс пішов звідси через тестер. І пішов далі сюди до кабеля і пішов в ноут. Так, поміряємо вхідну напругу, скільки йде з акумулятора. Так, 12 вольт йде з акумулятора, 12 і 10. Вже трошки просів, він є 12 вольт ємкість 32 ампери на годину. Спокійно в мене витримував цілу ніч ноут, я тестив, дивився. Що як? Ага. Я вам рекомендую купити іменно TL-ку 494, так як вона на 400 Вт. Можете купити, ноут бере десь 40-60 Вт. Можете купити на 150 Вт, але вона буде грітися, та у мене не гріється майже взагалі. Так, і ще що? Ага. Тут що в мене є такий, кнопочку включив. Тут USB-порти, звичайні автомобільні розетки, мені заряджає телефон.
Так. Що, попробуємо зараз виключити і запустити від акумулятора на шуруповерт та на бік. Так, зараз я тут все. Коли я то все робив, подали світло. Чую, котел пішов, а у мене є отаке от своє. То є світодіодна фара від машини, там, від міні-трактора, щось такого. А трохи поміняв схему, тут дав прямо в цей амперметр кинув на вхід, щоб подивитися, скільки бере з акумулятора. Що, пробуємо включати? Батареї нема. Батарея отут. Що, нажимаємо на кнопку і поїхали. Та 2 ампери п'є з шуруповерта. Ну от пішов. З акумулятора точніше. Та, тут якщо придивитися, пише, що там 15 ампер, він є впаяний. Тут обов'язково має бути меншого номіналу, ніж тут, наприклад, на 10 або на 7, у мене на 5. Але не менше, ніж зараз є на тестері, тобто, щоб він витримав той ток, який буде йти. Тому що якщо він буде більший, згорить цей, і потім його треба буде перепаювати, то дуже тяжко, легше тут витягнути і замінити. Якщо ви щось замкнете, то він згорить, запобіжник цей буде. Так, пішов ноут. Все працює. Плата не гаряча, так дуже. Ну, то чуть-чуть така літерна. Ну що ж, друзі, коментуйте, лайкайте. Ми справимося, ми обов'язково через то все перейдемо. І дамо собі ради. Треба не нити, закатати рукава і що-небудь робити. Хочу в наступному відео зняти, як запустити Wi-Fi роутер з Powerbank. І також з акумуляторної батареї. Якщо вам ще щось вас цікавить, щось цей, обов'язково коментуйте. Задавайте питання, що знаю, всім допоможу, розкажу, що як. Добре, слава Україні, удачі всім!